Нещодавно побудований у ключовій зоні Білорусі понтонний міст через Прип'ять зник. Про це свідчать нові супутникові знімки. Західна розвідка та військові чиновники уважно стежили за будівництвом мосту як частини допоміжної інфраструктури, яку Росія створює перед потенційним вторгненням. Супутникові знімки показали наявність понтонного моста через прип'ять 16 лютого. У Збройних силах України вважають, що поява мосту була звичайною провокацією.